Грузія отримала від Сполучених Штатів перші джавеліни. Негода в Україні. Як борються з наслідками снігопадів? Українські спортсмени вирушили до Пхьончхана. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олексій Фадієв. Один український боєць загинув на сході країни минулої доби в результаті ворожого обстрілу Луганського на Світлодарській дузі. Російські найманці ударили по селищу 4 рази, застосувавши гранатомети та міномети різного калібру. Крім того, 12 120-мм мін окупанти випустили по захисниках Троїцького. У відповідь українським військовим довелося відкрити вогонь із гранатометів. Також у штабі АТО повідомили про чергову провокацію про російських бойовиків. Закінчується посадка цієї. Близько 17-ї години розпочався ворожий обстріл з мінометів по позиціях українських військовослужбовців в районі Новотроїцького. Загалом зафіксовано приліт 15 ворожих снарядів з мінометів калібру 82 мм. Під час цього обстрілу наших позицій з мінометів терористи російсько-окупаційних військ також навмисно вели вогонь в бік ними ж окупованого Докучаєвська. Російське ФСБ знову проводить обшуки в окупованому Криму. Громадське об'єднання «Кримська солідарність» повідомило, що сьогодні вранці окупанти вдерлися до помешкання Ісмаїла Рамазанова у селищі Новий Світ. У нього відібрали телефон, планшет, українські документи, а під одним із ліжок в оселі раптом знайшли 2 десятки набоїв. Після цього Рамазанова доправили до слідчого комітету, закидаючи йому пропаганду екстремізму. І за словами адвоката Мамета Мамбетова, дорогою до відділку Ісмаїла побили. Ну, а крім того, у селищі Старий Крим ФСБшники обшукали оселю 27-річного Джамбаза Мухсіна. На момент, коли окупанти вдерлися до середини, удома була тільки літня матір Мухсіна. Силовики діяли дуже брутально. У будинку вибиті шибки. Спеціальний представник Держдепу США у справах України Курт Волкер сьогодні вчергове прибув до Києва у столиці. Він зустрінеться з президентом Порошенком і вже завтра має вирушити на Донбас. Але, як повідомило американське посольство, поїздка, ймовірно, не відбудеться через негоду на Сході. Ну, а вже у п'ятницю Волкер планує бути в Дубаї, де зустрінеться з помічником Путіна Владиславом Сурковим. І варто нагадати, що попередню зустріч із ним американський посланець назвав кроком назад у перемовинах щодо миротворчої місії ООН в Україні. Ймовірно, у п'ятничній розмові з Сурковим Волкер матиме вагомі аргументи, адже США поставили Грузії перші протитанкові комплекси «Джавелін». Про це повідомив міністр оборони країни Леван Ізорія. За словами чиновника, вже невдовзі грузинські військові пройдуть спеціальні курси з використання цієї системи. І нагадаю, наприкінці листопада уряд США затвердив продаж Тбілісі «Джавелінів» і пускових установок для них на $75 мільйонів. Разом зі зброєю до Грузії прибудуть і десятки інструкторів, технічні та транспортні фахівці. На тлі воєнної загрози з боку Росії Велика Британія збереже свої військові сили в Німеччині. Про це заявив начальник Генштабу Збройних сил Сполученого Королівства генерал Нік Картер. За його словами, Лондон залишить у Німеччині особовий склад, танки, боєприпаси та паливо, щоби мати можливість швидше реагувати на російську агресію в Європі. Водночас британський Генштаб наполягає на збільшенні фінансування Збройних сил країни через погіршення безпекової ситуації на континенті, провоковане Кремлем. Кілька громадян України, які вижили під час нападу терористів на готель «Інтерконтиненталь» у Кабулі, повернулися на батьківщину. Про це повідомляють у вітчизняному МЗС. Літак з українцями приземлився на литовищі Жуляни у Києві напередодні ввечері. Решта врятованих має вилетіти з Афганістану не сьогодні-завтра. Тіла 7 загиблих, 5 чоловіків та 2 жінок мають доправити до Києва завтра. Нагадаю, внаслідок нападу на готель в афганській столиці загинули 18 людей, 14 з них іноземці, а зокрема 7 українців. Небезпека більш ніж серйозна. Лише кілька місяців відділяють КНДР від можливості завдати ядерного удару по території США. Цією заявою директор ЦРУ шокував країну. Що відомо розвідці, розкаже Дмитро Анопченко.
Політики мають знати, північно-корейська програма ядерної зброї розвивається, удосконалюється, стає дедалі міцнішою та безвідмовною. Кожен цей момент мають чітко усвідомлювати ті, що ухвалюють рішення. А ось його відповідь на запитання, наскільки серйозною є загроза для Америки, сьогодні в заголовках всіх інформагентств. Наскільки близькі Кім Чен Ын до того, щоб спромогтися здійснити ядерний удар по території Сполучених Штатів? Кілька місяців. І саме ця заява зараз наробила багато галасу. Варто зазначити, що схожий прогноз Помпео вже робив півроку тому. Він говорив, що це, мовляв, справа місяців. Втім, зараз ЦРУ пояснює, що завдяки санкціям Америка притримала Кіма, загальмувала його атомні проекти. Але зараз ситуація складається так, що наприкінці весни, начебто, він вже буде готовий атакувати. Зрозуміло, що Помпео з команди яструбів в оточенні Трампа. Відомо, що його розглядають як ймовірну заміну Тілерсона і в інтересах чиновника привернути до себе увагу. Втім, за голослівні припущення Конгрес просто розірвав би. Заяву такого рівня в Америці член уряду може публічно зробити, лише спираючись на факти. І вони змушують непокоїтися по обидва боки Атлантики. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Америку розблоковано. Конгрес Сполучених Штатів зміг подолати розбіжності і затвердити тимчасовий проект бюджет уряду, вибачте. Відтак призупинено і так званий шатдаун, відключення, внаслідок якого 850 тисяч американських чиновників напередодні не вийшли на роботу. Законопроект про тимчасове фінансування підписав президент США Дональд Трамп. Документ матиме силу протягом двох найближчих тижнів, до 8 лютого. І нагадаємо, 19 січня представник які демократичної партії заблокували проект бюджету уряду, коли не змогли досягти компромісу з республіканцями щодо закону, який би захистив мігрантів від депортації. Вже наступного дня федеральні відомства США призупинили роботу через відсутність фінансування. Український день у ПАР'є. Сьогодні у Страсбурзі делегати асамблеї виносять на обговорення доповідь про гуманітарні наслідки війни на Донбасі. Що передбачає документи, чого Україні очікувати від голосування, дізнаєтеся з нашого матеріалу. Доповіді, до якої сьогодні перекута максимальна увага української делегації та преси, підготував литовський делегат Егідіус Варекіс. Яка гуманітарна ситуація склалася на понівечених війною Донеччині та Луганщині, політик бачив на власні очі. Там є великий блок, що стосується гуманітарної ситуації, насильства, неприпустимості порушення прав людини, недопуску гуманітарних і спостережних місій. Там є вимога звільнення всіх заручників негайно. Власне, це дуже правильний рапорт, який ми підтримуємо. Документ попередньо обговорювали на міграційному комітеті, де представники української делегації внесли до нього правки з огляду на ухвалення Верховною Радою закону про реінтеграцію Донбасу. Водночас у своїй доповіді автор вирішив не брати до уваги мінський процес. Варейкіс згоден, що цей діалоговий майданчик приносить багато користі, однак з юридичної точки зору є тимчасовим. Мінські договоренності не розповідаються на Крим, що теж не потрібно вчити. Так що це доклад гуманітарних послідків війни. Ми підчеркуємо, що війна не закінчилась, війна продовжується. Голосування за цей документ відбудеться ввечері. Паралельно засіданням спеціально створеного комітету, яке має назву «Роль та місія парламентської асамблеї». За розпливчатою назвою ховається спроба повернути Росію в ПАРЄ і втримати в Раді Європи загалом, упевнені в українській делегації. Згідно з регламентом, несплата Москвою фінансових внесків загрожує виключенням Росії з цієї інституції. Засідання відбудеться тут, за зачиненими дверима. На нього спеціально з Москви прибули представники Росії. Один з них – голова Комітету Ради Федерації з міжнародних справ Костянтин Косачов, який перебуває в чорному санкційному списку ЄС. Українські депутати обіцяють використати цю нагоду, щоб поставити росіянам свої запитання. Якщо вони як гості для дискусії, будь ласка, ми будемо з ними говорити, буде можливість і у нас поставити питання, і у наших колег. Зокрема, я вже бачив лист голови голландської делегації, який вимагає, щоб в тому числі в цьому адхок-комітеті стали одним із тем – це анексія Криму, агресія на Донбасі і відмова Російської Федерації співпрацювати зі слідчою групою, яка розслідує інцидент, власне, збиття літака малайзійських авіаліній MH17. Примітно, що саме сьогодні українська громада Страсбурга вирішила біля стін ПАРЄ вшанувати пам'ять загиблих на Майдані. Молитву і хвилину мовчання провели біля зірки Небесної Сотні на Алеї Зірок.
Поки в стінах Європейської інституції точаться кулуарні та відкриті битви, українці нагадали, що таке відстоювати європейські цінності. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. З'їзд багатих і впливових. 48-е щорічне зібрання Всесвітнього економічного форуму відкрилося у швейцарському Давосі. Уперше за останні 20 років його відвідає чинний президент США. Приїде до Швейцарії і президент Порошенко. Чого чекати від форуму та чому він опинився під загрозою зриву, дізнаємося від Світлани Чернецької. Це чи не найважливіша політична та економічна подія року. До Давоса з'їжджаються світові лідери, очільники найбільших компаній та організацій із 119 країн. Втім, проведення форуму опинилося під загрозою. Це маленьке швейцарське містечко завалило снігом. Мело так, що дороги не встигали розчищати, поїзди не ходили. Такого тут не бачили років зо 20. Втім, сьогодні снігопад припинився і форум розпочали за розкладом. Відкрити цей престижний захід доручили Нарендрі Моді. Це вперше за 20 років індійський прем'єр бере участь у заході. Проведення форуму збігається з індійським святом Днем Республіки, тож раніше лідери не приїжджали. Їжджали до Давоса. Чимало країн більше зосереджуються на собі. Таке враження, що відбувається, так би мовити, протилежність глобалізації. А негативний вплив таких міркувань та хибних пріоритетів є не менш небезпечним, як кліматичні зміни та тероризм. Створення спільного майбутнього у роздробленому світі – це девіз та мета 48-го Давоського економічного форуму. І над досягненням цієї мети думатимуть 3 тисячі учасників. Серед них і світові лідери. Найбільше чекають американського президента. Минулого року Дональд Трамп відхилив запрошення, а тепер вирішив приїхати. Це вперше за майже 20 років у Давосі прийматимуть чинного главу США. Також тут чекають президента Франції, канцлера Німеччини, прем'єрів Великої Британії, Канади та Ізраїлю та ще з десяток очільників країн. Серед них і президент Порошенко. У нього заплановано близько 20 зустрічей. Зокрема, з президентом Трампом, директором Міжнародного валютного фонду Лагард та головою Єврокомісії Юнкером. Раніше і в МВФ, і в ЄС розкритикували президентський законопроект про антикорупційний суд. Тож, очевидно, що це питання увагою не обійдуть. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, телеканал Інтер із Давоса, Швейцарії. Продовжуємо випуск. 5 людей поранені у результаті стрілянини, яку з невідомих поки що причин влаштував 47-річний чоловік в італійському місті Беллоні. Нападник просто вийшов на балкон власної квартири і відкрив по перехожих вогонь із рушниці. Серед поранених – карабінер, який приїхав на виклик. Після перестрілки чоловік забарикадувався у помешканні та заявив поліції, що вже застрелив свою дружину. Правоохоронці розпочали з ним кількагодинні переговори. Утім, коли нарешті увірвалися до квартири, стрілок був серйозно поранений і невдовзі помер. Ну і про інші надзвичайні події в світі дивіться далі в нашому короткому огляді. Італії поліція заарештувала 45 членів неаполітанської мафії Камора. Серед затриманих – Луїджі Мочча, глава впливового клану Мочча, який контролює кілька міст у регіонах Кампанія та Лаціо. Заарештували також кількох жінок, що належать до верхівки злочинної структури. Усім затриманим мафіозі інкримінують зберігання зброї, здирництво та відмивання грошей. Камору вважають найжорстокішою мафією в Італії. Масова бійка зчинилася в аеропорту німецького міста Ганновер. Турки почубилися з курдами. За попередніми даними, турецьким пасажирам не сподобалася акція протесту, які курди влаштували в терміналі через військову операцію в Сирії, що триває вже кілька днів. Поліції довелося розбороняти майже 200 чоловіків. За словами правоохоронців, проти 20 найактивніших застосували газові балончики. Ніхто серйозно не постраждав. Рейс до Стамбула, яким мали летіти учасники бійки, відклали більше ніж на півгодини. Майже 1500 людей евакуювали у центрі Лондона через витік газу. Повідомлення про запах газу у повітрі надійшло о 4-й ранку. Туристичний район Вест-Енд оточили. Задля безпеки евакуювали людей із найближчих до місця інциденту готелю та нічного клубу. Зачинили залізничну станцію Чарнінг-Крос. Місцевих закликали оминати район лиха. На місці пожежники виявили пошкодження газової магістралі. Про постраждалих не повідомляють. Масштабне виверження. Вулкан Майон на Філіппінах різко активізувався. Фонтани лави над його кратером сягали 700 метрів, а стовп попелу здійнявся на 3 кілометри. Напередодні з найближчих поселень евакуювали 40 тисяч жителів. Даних про постраждалих поки що немає. Сейсмологи попереджають, вулкан лише нарощує свою активність, тож найближчими днями може статися ще одне потужніше виверження.
Негода продовжує вирувати областями України. Цього разу сильні снігопади охопили Дніпропетровські та Запорізькі регіони. Як справляються там із надзвичайною ситуацією, у репортажі наших кореспондентів. Запоріжжя замітало снігом напередодні увесь день. Він припинився лише сьогодні зранку. Через це вночі на трасах області повністю заборонили рух вантажівок. Заночувати на Харківській трасі у своїх фурах довелося майже 170 водіям. Найбільш небезпечна ділянка траси у зв'язку з рельєфом місцевості, це часті підйоми та спуски. Ми були змушені разом з представниками Національної поліції зупинити цей транспорт, а деякі водії, велика їм подяка за це, зупинилися самостійно. За добу рятувальники витягли із заметів 10 автомобілів та врятували від переохолодження 14 людей. Четверо з них – діти. Наразі ситуація на автошляхах контрольована, запевняють рятувальники. Усі дороги відкриті. Боролися зі снігопадом і в самому Запоріжжі. Ми звикли вже к таким непогодам. Ми їх чекали, дождалися. Правда, сутки там багато, много снігу, тяжело. Поки техніка чистила дороги, двірники розрібали кучугури на тротуарах. Проблем особих нету, лиш би сніг не валив. Дав нам убрати те, що вчора навалило, щоб було чисто, удобно, не скользко. Де потрібно, посипаємо. Допомогти прибирати сніг комунальники закликали і місцевих підприємців. Это должны делать все субъекты предпринимательской деятельности. Возле парикмахерских, возле своих магазинов, возле кафе, киосков, наливайки и тому подобное. За даними синоптиків, циклон вже залишив Запорізьку область, тож поки що сильних снігопадів тут більше не очікують. Мало і у Дніпропетровській області. Цієї ночі випало близько 30 сантиметрів снігу. На більшості трас досить слизько. Через це напередодні у кювет злетів рейсовий автобус. Водій не впорався із керуванням. У салоні було 10 пасажирів. Двоє дістали травми. У чоловіка забій грудної клітини, у жінки – ключиці. Обох доправили до лікарні Кривого Рога. Нині через негоду у них аншлаг, кажуть медики. У мене, извиняюсь за Женю, 8 чоловік на прийомі і 2 в операційній. Я повинен з вами пообщатися. Два слова можна? Ні. Цієї ночі у сніжному полоні на одній з трас опинилися десятки автівок. На гарячу лінію рятувальників надійшло більше 20 викликів. У кювети позлітали не лише легковики, а й вантажівки. У заметах застрягли і карети швидкої допомоги. Відмічалися незначні затори близько 8-9 машин. Це у нас по Кирничанському району поблизу села Адамівки. Буквально за годину-дві там стан був налагоджений. Близько 4 випадків було надання допомоги швидким медичним допомогам, які слідкували на виклик або з виклику. У самому Дніпрі дороги чисті. Усю ніч їх прочищали комунальники. Вивели до 100 одиниць техніки. Проте прогнози синоптиків невтішні. Кілька днів сніг валитиме і далі по всій області. До того ж, дещо похолоднішає. Сергій Бордюже, Олена Мендалюк, Ігор Воробій, Євген Куденцов. Новини, телеканал Інтер. У Черкасах тротуари перетворилися на суцільну ковзанку. Якщо дороги після снігопадів комунальники хоча б якось чистять, то на пішохідні зони майже не звертають уваги. Ну, а тим часом у місті мокрий сніг та калюжі на морозі перетворилися на лід. Через це тільки за останні 2 доби кількість травмованих в обласному центрі зросла утричі. Юрій уважно роздивляється знімок своєї лівої руки. Каже, все сталося несподівано, як у фільмі. Ішов, підсковзнувся, упав гіпс. Ходити по вулицях важко, особливо по тротуарах неможливо. Якби було прогорнуто, було б легше і впевненіше ти йшов би по дорозі. І таких, як Юрій, у травмпункті 3-ї міської лікарні Черкас десятки. Хтось приходить сам, когось привозить швидка. І майже всі – жертви ожеледиці. На вулиці, так? Праве, ліве. Праве. За останні 2 доби кількість пацієнтів із переломами та забоями у лікарні збільшилась утричі. Якщо в звичайні дні норма для травмпункту 25 людей, то тільки завчора їх звернулося майже 80, каже завідувач. Багато амбулаторних і багато тих, що треба оперувати. Причому це ті травми, які краще оперувати по-свіжому. Як не швидше. Черкаські тротуари зараз радше нагадують ковзанку, ніж пішохідну зону. Якщо проїжджу частину комунальники хоч якось почистили від снігу та криги, то тротуари лише посипали піском. Та й то не скрізь. Ми йшли з жінкою з магазину, там буквально
10 метрів відійшли, вона впала і десь 3 дні не могла нормально ходити. Причиною усього є негода, яка зачепила Черкаси минулого тижня, пояснює директор комунального підприємства «Челуаш». Саме воно і має займатися прибиранням міських тротуарів. Мовляв, за 2 доби випала 1,5-місячна норма мокрого снігу, а вчасно прибрати його не встигли через брак техніки та людей. У мене є бригада ручного прибирання. Це ті, хто прибирають ці сміття. Ця бригада налічує всього там до 10 осіб разом з водіями тих тракторів, які. І вони зараз всі кинуті на посипку тротуарів, на розчистку тротуарів. Поки ж комунальники наведуть лад на тротуарах, містянам доведеться розраховувати лише на свою спритність, аби не потрапити до травпункту. А морози, за прогнозами синоптиків, у Черкасах протримуються до понеділка. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаси. На сьогодні в Україні створено майже 7 сотень об'єднаних територіальних громад. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку України Геннадій Зубко. За його словами, лідерами за кількістю створених ОТГ стали Полтавська, Дніпропетровська, Житомирська, Волинська, Хмельницька та Тернопільська області. Також міністр повідомив, що державна підтримка громад зросла до 18,5 мільярдів гривень, а проекти реформ енергоефективності та дерегуляції у будівництві заручилися підтримкою як держави, так і міжнародних організацій. Крім допомоги Європейського Союзу в бюджеті цього року, закладено 1,6 мільярда гривень на фінансування фонду енергоефективності і 400 мільйонів по теплим кредитам, з яких 200 буде направлено саме на фінансування ОСББ. ОСББ або управлінці звертаються до банку, отримують маршрутну карту, виконують всі рекомендації і після виконання взагалі проєктних робіт буде отримано на його рахунок співфінансування від фонду енергоефективності і від мультидонорського фонду. Національна олімпійська збірна України до участі у 23-х зимових олімпійських іграх готова. Сьогодні у Києві проводжали понад 30 спортсменів на зимові ігри до Південної Кореї. Наші атлети виступлять у 10 з 15 видів спорту, зокрема в біатлоні, лижних гонках, фігурному катанні, санному спорті, фрістайлі. Уславлені олімпійці та зірки шоу-бізнесу презентували нову форму, доробок молодих українських дизайнерів, новий принт зимової олімпійської колекції, жовте пшеничне поле на блакитному тлі. Олімпійське селище відкриє свої двері для всіх спортсменів світу уже 1 лютого. Участь в Олімпійських іграх – це велика перемога. Тому дійсно хотілося б, щоб вони зробили все те, що вони можуть, і показали кращий результат. А ми побачили прапор України, почули гімн. Я собі поставив ціль – це зайняти позицію в десятці. Ну, звісно ж, було б шикарно зайняти позицию в тройке призеров, на что я очень надеюсь. Я считаю, что если все будет шикарно, то это возможно. Но если будут проблемы, то нет. В любом случае, конечно, мне нужно их преодолевать. Вони першими чули секрети наших мам і бабусь, пам'ятають часи генсеків і застали народження незалежної України. Десятки старих телефонів зібрав у своїй колекції киянин Дмитро Басецький. Чоловік реставрує апарати, повертаючи їх до життя. Незвичайну ретро-колекцію бачила Поліна Спасенко. Зараз такі телефони можна побачити хіба що в старих радянських фільмах. Дмитрові ж вдалося повністю реконструювати апарат, що став символом цілої епохи. На нього навіть можна подзвонити. Такі дзвінки з минулого в його гаражі – звичайна справа. Саме тут киянин Дмитро Басецький повертає до життя старі телефони. Найстарший – це ось цей. І останній раз його чинили. 13.12.66 года. Да, тут много апаратов, которые старше меня. За кожним апаратом чиїсь історії та географія усієї України. Декотрі з них побували там, де ніколи не ступала нога самого колекціонера. Якось цей, наприклад. Предназначався для шахт, тобто він взрива, іскра захищений. А цей таксофон – один з перших у колекції Дмитра. Апарат пам'ятає ще буремні 90-ті. У перші роки незалежності телефонні картки були ще дивовижею. Та врешті повністю витіснили звичні до того монети і жетони. Тепер же автомати масово списують. Дмитро купив таких 15. Одним навіть користується вдома. У передпокої в майстра усі покоління телефонів.
Всем нравится, все удивляются. Спрашивают, можно ли с него звонить. Я говорю, что можно, они не верят и проверяют. На почесному місці – таксофон АМТ-69. З таких дзвонили герої культових радянських фільмів. І упасть на паленим зв'язкою по імені Сонце. Хоч він захоплюється речами з минулого, за фахом має справу із надновими технологіями. Дмитро – фахівець з IT. Втім, каже, хобі в роботі навіть допомагає, адже майстер теж має справу зі зв'язком. Сучасним. У майбутньому мріє облаштувати міні-музей телефонів. Поліна Спасенко, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20:00. Не пропустіть, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.